Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D. І сьогодні у нас стартує новий проект по NHL 09, це плей-офф. Плей-офф NHL. Не будемо ми грати регулярний чемпіонат, це дуже довго, хоч і маленький буде займати 29 ігор всього. Але зважаючи на те, що період триває аж 5 хвилин, це буде, як люблять казати юні люди, 100-500 серій. І це буде забагато. Тому ми одразу будемо грати в плей-офф. Налаштовуємо, звичайно, рівень тут найвищий. Нагадаю, найвищий рівень в хокеї в NHL 09. Це професіонал, показую ще раз. Починаючий, легкий, середній і професіонал. Бачите, нема ні легенди, ні світового класу, тут професіонал. 5 хвилин період. В плей-офф буде до 4 перемог, максимум 7 матчів. Склади команд, які зараз, ну, які були на той момент, на момент виходу гри, нічого я тут не змінював. І якщо нічия, то буде подвійний овертайм, 5 на 5. На чемпіонаті світу, пам'ятаєте, було 5 хвилин, 4 на 4. Так, далі тут якісь додаткові налаштування, які я не змінюю. Як там їх? О, змінив так. Зараз, іще раз. Ось, рейтинг героя виключити. І у нас буде тренер змінювати наші склади, наші п'ятірки. Так, штрафи стоїть стандартно. І тут буде бійка. Тут буде бійка. Будемо товкти обличчя всім, хто буде нас вигравати. Все, розпочинаємо. Так, така назва вже є, звичайно. І ось, значить, ми вибираємо... Так, ми вибираємо одну команду, і чомусь тут немає пінгвінів. Немає пінгвінів. Давайте замінимо яку команду? Лос-Анджелес, Едмонтон. Ну, давайте побачимо Едмонтон. Щось мені не дуже знайома команда. І замінимо її на... Не та конференція. Чудово, я розбираюсь в хокеї. Баффало, Нью-Йорк, Тампа Бей, Нью-Йорк, знову Нью-Йорк. Два Нью-Йорка. Мабуть, давайте Айлендерс. Айлендерс замінимо на пінгвінів з Піттсбурга. Ось. Там наш Федотенко на той момент грав, зараз я не знаю, де він грає. І взагалі перша команда, за яку я почав... Яку я взагалі, про яку дізнався в NHL, це були пінгвіни з Піттсбурга. Мені дуже сподобалась їхня назва. Так, у нас з Тампою Бей ми будемо грати перший раунд плей-офф. Звіти про команди нам не треба. І ми дивимося дерево плей-офф. Ми... Ось. Справа. Ось такий кубок Стенлі. Так, розпочинаємо одразу матч. У нас 81 рівень команди, у Tampa Bay 79. Білу форму вибираємо. І все, поїхали, матч розпочинається. Звичайно, кожен матч буде показаний повністю. І ось таке представлення учасників. Наш голкіпер Флюрі. Хоча ось одне, що я знаю, зараз стоїть на воротах у пінгвінів Вокун. Чеський голкіпер. Тут він, звичайно, в іншій команді. Це гра 2008 року. До 4 перемог, ще раз повторю, триває раунд плей-офф. Може бути як 4 матчі, так і всі 7. Кожен матч закінчується перемогою. Тобто нічия не може бути, бо буде овертайм і славнозвісні буліти, якщо нічия і в овертайм. Так, представлення ми виключаємо, якесь воно дуже довге. І Сідні Кросбі, наш лідер, розпочинає матч і чудово виграє. Виграє перше вкидання. Томаш Сікора. Ні, не Томаш Сікора. Томаш Сікора то був такий біатлоніст. Тут якийсь інший. Це тут Пьотр Сікора. Наче Пьотр. Тут навіть не Петр, а Пьотр. Побачимо. Заб'ємо ним шайбу і тоді прочитаємо все правильно. Будемо знайомитись з гравцями разом. Дуже давно я грав пінгвінами. Переміг тоді в плей-офф, не пам'ятаю, у якої команди. Кросбі з шайбою, кидок!
відбиває щитками голкіпер. Мірослав Шатан, пам'ятаєте його? Пам'ятаєте його? Там Флюрі! Все тут швидше, звичайно, ніж на чемпіонаті світу, а Мірослава Шатана ми пам'ятаємо з того ж самого чемпіонату. Він грав за збірну Словаччини, яку в гарному стилі виграла збірна України. І, на жаль, програли у фіналі канадцям на останніх секундах. 6 секунд не вистачило до перемоги українській збірні. О'Брайен, Дюпі, якось так його називає англійський, американський коментатор. Ще один кидок. Колзіх на воротах у Тампи Бей. Це голкіпер збірної Німеччини. Гарний голкіпер, грав я кілька разів з німцями, і він, звичайно, дуже сильно, дуже багато рятував Бундестім. Цікаво, чи можна називати Бундестім хокейну збірну? Мабуть, можна. Так, Федотенко вийшов вже на газон. Чомусь хочеться сказати на газон, але, звичайно, він вийшов на лід. І Вітні з м'ячем. Дюпі. Малкін, тут і росіяни у нас грають. Ще Гончар. Гончар також, наче росіянин. Сидоров, теж якийсь неясно якого громадянства. Малкін гарний гравець, сильний дуже, і він забиває! Євгеній Малкін вже на 9-й хвилині першого періоду забиває. В ближню дев'ятку, і Колзіг не зміг відбити цей удар, цей кидок. Стол. Помінялась у нас п'ятірка. Тепер на майданчику друга. Нема ні... І Малкіна, наче, також немає. Кросбі немає. Тепер Стол. Стол буде вигравати для нас вкидання. І ще один кидок. Телбот завліт. Кидок, ні. Ні, треба трошки поштовхатись, побитись. Я не дуже добре, не дуже вміло тут б'юсь. Оце я сказав, що ми будемо товкти обличчя своїм суперникам. Але дуже, дуже великі шанси, що натовкуть нам його. Так, побачимо. Ох, як класно! Ми його бортанули. Він там трошки не випав до своїх замінників. Штраф у Брукса Орпіка. Брукс Орпік. Тільки піднявся гравець Тампи Бей. І одразу Брукс Орпік захотів його вдарити. І за це отримав штраф. Ще досі друга. Друга у нас п'ятірка, бо ми виграємо, і тому виходити. Ох, ви бачите, хто це? Це Ле Кавальє. Це той, хто забив нам хет-трик у фіналі чемпіонату світу. Гарний силовий прийом проти нього. Хтось з наших гравців, ну, просто вилітають з кадру від наших силових прийомів. Гравці Тампи Бей. І кидок. Кидок неточний. Малкін виходить на поле. На майданчик. Гіл. Куба. Тампи Бей. І знову силовий прийом. Гончар. Малкін вже втомлений. О, там, дивіться, в НХЛ. Так, іще один нюанс. В НХЛ час іде навпаки. Не з першої по 20-ту хвилину, а з 20-ї по першу. В іншу сторону йде, бачите, 2.55 залишалось грати. Випадає ключка, ми виходимо з зони, це погано, офсайд. Офсайду тепер уже немає, кидок! Колзіх! Гіл! Речі! Флюрі! Сидор, хвилина 20, і тоді ми забили не на 9-й хвилині, а на 11-й. Виходить Ландін, Кюле, Летан, 30 секунд залишається, треба встигнути кинути, 15-14, Кук, 6-5, і нам якраз нас штовхають, і не встигає наш гравець.
кинути по воротах. 1-0 після першого тайму, після першого періоду, звичайно ж. Непогано, непогано ми їх попресували силовими прийомами. 17-0 по цьому елементу. Робертс на ваших екранах, і другий період розпочинається. Розпочинає знову перша п'ятірка. Сідні Кросбі та компанія. Зроблено тут так, що тренер міняє першу п'ятірку. І ще один кидок Сікора. Міняє першу п'ятірку, якщо результат задовольняє. І вони виходять тільки на такі моменти, як гра в більшості, або треба здобувати результат. Ми там програємо, наприклад, Сікора. Сікора! Ну і починають період, перша п'ятірка. А потім починає перша п'ятірка і сідає відпочивати. Так, ну що, поки що 1-0, битись нема сенсу, бо зараз вони дуже злі і можуть нас побити. А поки у нас все під контролем, Малкін кидає! Вітні! Сидор, Йокінен, ще один наш знайомий, який забивав нам за збірну Фінляндії. Заволіт Колтік! 15 хвилин з половиною залишається до кінця другого періоду. Знайомий – це випадково не тренер збірної Канади, дуже він на нього схожий. Ландін, постій біля борту! Шатан, Летан. І помиляється Летан. Люблять полежати на льоду хокеїсти Тампи Бей. Я вже щось не впевнений, що то був Мірослав Шатан. У нас Кеннеді пробиває. І Колзіх на ваших екранах, герой цього моменту. Вкидання, Біч буде. Пишеться він взагалі не так як пляж, не так як інше слово. Якось по-своєму. Може він якийсь біч? Може так, але 2-0, Мет Кук! Його асистенти Брукс Орпік та Сергій Гончар. Класно розіграли. 2-0. Ну добре, ми навіть якщо будемо вигравати з нормальним рахунком, все одно я покличу побитись, щоб показати вам цю дуель. Постараюсь її виграти, не обіцяю. Але ми все одно, ми поб'ємося в цьому матчі при будь-якому рахунку. Головне не забути. 2-0 ми виграємо. І речі, українське слово. Ми стараємось знаходити в прізвищах суперників українські слова. Речі, це за не за нас грає Біч. Ні, буде вкидання в зоні Тампи Бей. Колись грав там Федоренко, я пам'ятаю, в Тампі Бей. Тепер він у нас. Нагадую, я не слідкую. На жаль, не слідкую за НХЛ. І не знаю, де взагалі наші там грають Понікоровський і Федоренко. І може хтось іще з наших грає в НХЛ. Але цей момент я опустив. Можете написати в коментарях, якщо захочете, звичайно, надати мені таку інформацію. Не так. Малкін. Федотенко помиляється. Федотенко, давай! Вітні! Ух, як мені подобається, коли люди реагують на силові прийоми і вилітає з кадру суперник Малкін! Брайан і Колзіх бере м'яч до рук. М'яч, шайбу, звичайно ж. Так, бурлить футбольна кров. Ніяк не можу я звикнути, що в хокеї нема м'яча. Так, і нема газону, звичайно ж, нема газону. Сент-Луїс, підкат робить гіл. Це не допомагає. І Флюрі, Телбот, там стол відкривається. Стол, ні! Стол, Рейнджер, техаський Рейнджер. Заворіт і підсідає, круто підсідає. Під кого там випадково не Лекавальє, а ця людина, яка любить хитрики робить в ворота збірної України. Так, Колзіх.
прикол з їх. Олаф звуть цього німецького голкіпера. Багато сейвів. І виходить наша перша п'ятірка. Сідні Кросбі, Орпік, хто там іще? Малкін. Ні, не Малкін. Там Сікора, Гончар. Малкін в другій у нас. Це стол, значить, аж в третій. Там, де Федотенко. Федотенко з Малкіним, по-моєму, грає. Так, Шотан. От Шотан ще точно в першій п'ятірці. Він кидає. І 2 хвилини 53 секунди до кінця другого періоду. 2-0. Поки що все спокійно. В третьому періоді вже будемо намагатись зробити синім обличчя у Тампебеї. Ні! Ні! Та що ж це таке? Скільки кітків? Ворд. Не Майкрософт, просто Ворд. І Вербата! Ай-яй-яй, Гаррі Робертс нам забуває. Дивіться, який він старезний, як він взагалі бігає на ковзанах. Так, 2-1. Починаються провали в захисті. Біч буде. Давайте його називати на фінський манер. Біч. Так, Гіл. Годард. Кук. Біч! Ну що ж це за кидок? 40 секунд до кінця другого періоду! Офсайд. Тут прокид не такий, як на чемпіонаті світу. Якщо прокид це... Якщо я не помиляюсь, дві зони пролітає шайба, але... А тут я дуже не впевнений. Але там просто. Якщо отак воно пролетіло, то все. Це прокид. А тут треба, щоб суперник ще доторкнувся до шайби. До шайби і на останній секунді кидає Tampa Bay. Флюрі. Відбиває. Ось так от ми буртуємо. Буртуємо їхніх гравців. І наших суперників. 34 силових прийоми. У них 0 силових прийомів. За два періоди. Ось це так. По кіткам 23-17. Так, все, останній період. І знову виходить перша п'ятірка. Сідні Кросбі. Ми граємо, до речі, у гостях. Забув я сказати. Але ви побачили, я думаю, в центрі поля значок Tampa Bay. Ніяких пінгвінів ви не бачите. І серед вболівальників також пінгвінів немає, які вболівають за нас. Піттсбург. Знов боюсь помилитися. Треба вивчити географію США. І купити собі глобус США. І цей, по-моєму, штат Пенсильванія. Піттсбург. Згадувалося це місто в фільмі «День бабака». То звідти я наче запам'ятав, що Пенсильванія. Так, поки ми відволіклись, ми кидаємо в поворотах. І давайте викликати їх вже на бій. Ай, не викликається, зараз ще раз спробуємо. Ми кидаємо і 3-1, Євгеній Малкін, дубль. Нормально ми граємо. В першому матчі треба вести в рахунку в серії. Євгеній Малкін, дубль, і Колзіх махає своєю німецькою головою. Так, викликаємо. Де ж, чому не можна викликати... На бійку одного. Зараз, зачекайте. Так, все, визов, виклик прийнятий. Вітні проти О'Брайена. Починаємо. Так, головне не облажати. І Вітні. Товчи його. І дивіться, як у нього голова. О, шлімак уже, нема шолому. І давай. Вирішальний, треба вирішальний удар. Ой-ой, ми пропускаємо. Все. Все, ми натовкли йому писок. Шейн О'Брайен падає, і Райан Вітні, всі його вітають, звичайно, я тут також вітаю. Я побився з монітором просто, поки його там нашими кулаками. Так, все, давайте, виграли одну бійку, і в цьому матчі поки що завершимо з бійками. Бо ще програємо, буде не дуже гарно. Федотенко кидає. Ну чудово, ми побили йому обличчя, тепер у них... психологічному плані вони взагалі опущені. І ні, шайба була біля самої лінії воріт, але не залетіла. Взагалі якісь пасивні гравці Tampa Bay, вони не роблять силових прийомів, вони не можуть побити нашого гравця. Звичайно, це може статись в іншому матчі. Самі суперники
наскільки я знаю, не викликають на бійку, це тільки якщо ви також захочете, тому то можете викликати. А може й викликають, мене наче не викликали ні разу. Так, Колзіх, скільки разів я вже повторив його прізвище. Він рятує свої ворота, бо вже був би рахунок 10-1. Ландін. Речі летить і Флюрі. Флюрі сейв. Навіть, може, і два. Кеннеді пас у розріз в футбольному стилі. І Прокет. Ось момент, коли в шолом попало Колзігу. Вкидання в нашій зоні. 10 хвилин залишається до кінця матчу. Діл. Стол. Телбот входить в зону і одразу кидає. Ворд. Кеннеді у нього забирає м'яч. Летанг крутиться. Дивіться, як класно він крутиться. Оп. От техніка у гравців. Флюрі. Стол. Краще на голкіпера, звичайно, не давати пас. Стол. Врбата. М'ячем Ворд. Ворд кидає неточно. І Кеннеді виходить 2 в 1. Ні. На жаль, так вийшли класно. Проспал. О, класне прізвище. Це, мабуть, чеський хокеїст. Проспал. Рейнджер, Карл. Орпік Сент-Луїс. Після свистка, звичайно, ми його присунули. Так, два найактивніших і два, мабуть, може вони випили чогось зайвого. І тепер вони відрізняються від всіх інших вболівальників і танцюють Open Gangnam Style. Так, Гончар. Біч! Кидає в дальній кут. Тепер Гончар. Якось у мене виходить казати не Гончар, а Гончар. Так, Біч ще раз кидає. Треба взяти тайм-аут, бо сили покидають наших хокеїстів. На коліна стає наш хокеїст. Стійко впустив у рота. Орпік б'є вже по своїм. Сікора. Перша п'ятірка потрошку виходить. Мірослав Шатан, Кросбі та Сікора вийшли. Гончар пресує. 2.22. Вони настільки швидко йдуть ці секунди, що я кажу 2.22, вже залишається 2 хвилини. Так, хвилина 48 до кінця. Беремо тайм-аут. 3-1 ми виграємо спокійно. Зараз вони ще знімуть голкіпера і постараємось забити четверту шайбу. Вербата 1-1! Флюрі. Дюпі. Як незручно мені казати Дюпі. Хоча написано Дюпуїс. Взагалі. Так, Федотенко, все спокійно. Дюпі. Там поменше йому шайбу давайте. Треба дізнатися, як його звуть, щоб називати його по імені. Джейсон Ворд. Показую найцікавіший момент з Джейсоном Вордом. Це як він щокою обтирає борти. Кросбі виграє, не виграє він вкидання, але виграє. Потім шайбу у кидок вище воліт. Карл. Вони в атаці. Проспал. Знімають. Наче зняли вже голкіпера. Я не побачив повідомлення. Зараз побачимо, чи ворота пусті. Ворота пусті! Він не влучає! Не влучає хтось з наших. Впустив ворота. Гончар. Ще у нас 23 секунди. Прокид і вкидання в їхній зоні. В зоні там Пубей. І дивіться! Вони вкидання з пустими воротами. Такого я ще не бачив. Давай, все! 4-1, 1-0. Петр Сикора. Петро. Давайте його назвати Петро. Петро Сикора. Сікора. Забуває. І 4-1 в серії ми починаємо вести. 1-0. Наступний матч, наступний поєдинок буде в Піттсбурзі. На нашій арені. І, ну, звичайно, ми у себе вдома повинні зіграти ще краще. І перед своїми вболівальниками також натовкти! Натовкти! Писок. Там Пібей. Ми вже тримаємо шайбу і кидаємо з центра поля. Все. Зелене світло означає, що це кінець матчу. 4-1. Радісні наші гравці і, звичайно, засмучені гравці Тампи Бей.
4-1. Дивимось статистику. А статистика така: 34 кітки проти 29. І силові прийоми, такого у мене ще не було. 47 проти 0. Вони жодного разу нам не зробили силовий прийом. 4-0-1 час атаки у нас і 4-0-3 у Тампи Бей. Дивимось три зірки. Третя зірка — Сергій Гончар, друга — Євгеній Малкін і перша — найкращий гравець матчу — Марк-Андре Флюрі, наш голкіпер, який відбив 28 кітків. Ну, звичайно, 29 у них було. Це статистика кітків саме в рамку воріт. Все, перший матч серії закінчується. Ми виграли 4-1. Зустрінемось тепер. А ні, дивіться, другий матч. Другий матч, мабуть, так, знову буде на арені Tampa Bay. Мабуть, два матчі у Tampa Bay, два матчі у Піттсбурга. І там далі побачимо, як буде. І якщо вам сподобався новий проект, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і коментуйте, коментуйте відео. Також відвідайте спільноту українських ютуберів ВКонтакті. Все, зустрічаємось далі в наступних серіях. На все добре!